Сесію обласної ради розпочали з дорожніх питань. Депутати кажуть, осторонь проблеми, яка виникла на трасі Мукачево-Рогатин, залишатися не можна. Дорога практично вщент зруйнована, дорогою ніхто не займається. Я не знаю, хто робив до цього часу, які потуги з усіх сторін лунає. Сьогодні один туди звернувся, завтра другий, третій. Ця робота буде заблокована ще півроку. Ми просимо, щоб у нас віддали заручниками, тому що наші люди її не отримують. І все. Проблема з ремонтними роботами виникла через ухвалу Івано-Франківського окружного суду заборонити проводити роботи. Адже невдоволений підприємець, що програв тендерну процедуру, подав позов. Тож роботи по відновленню траси призупинено. А жителі протестують, тому депутати просять допомогти вирішити питання. Закарпатські депутати Закарпатської обласної ради ні в якому разі не хочуть визначати, хто має перемогти, як має перемогти. Тому у зверненні буде звучати те, щоб адміністративний суд максимально швидко розглянув питання, забезпечивши законність і прозорість. Це відкритий лист буде, це не буде звернення, це буде відкритий лист Закарпатської обласної ради. Він буде направлений на всі органи, які будуть залучені у даному питанні. Це буде і правоохоронні органи, це буде і судова система, і, можливо, буде управління кваліфікаційна комісія юстиції. Згодом депутати приступили до порядку денного, затвердили план заходів на 2019 рік з виконання програми енергоефективності області, внесли зміни до програми регіонального оздоровлення та відпочинку дітей, програми розвитку прикордонної інфраструктури Закарпаття на 2018-2022 роки. Про стан законності, боротьби зі злочинністю доповів головний прокурор Закарпаття. Вдалося створити стабільну ситуацію і злочинність. Вживалися, я вважаю, адекватні заходи по протидії як злочинам, так і тим діям, які вчинялися людьми, які хотіли дестабілізувати ситуацію в області. І, звичайно, ще хочу подякувати, користуючись нагодою, керівникам як Служби безпеки України, так і керівнику Національної поліції. Подякували Роману Стефанишину та вирішили просити в МВС для нього звання генерала і депутати. Кажуть, за останній час розкрито чимало резонансних злочинів. А ще полісмени забезпечили гідний хід волевиявлення. Очільник поліції у свою чергу каже, звання не треба, просив допомогти добудувати житло для поліцейських. Будується силами Національної поліції та Міністерства внутрішніх справ. Є необхідність у тих коштах. Якщо би ви підтримали поліцію, і цей будинок має здатися в експлуатацію, ми рахуємо десь на вересень-жовтень місяць. Якщо б це було, тому вам дуже щиро вдячні, були не приймали ніякі подання. Вирішували депутати і низку кадрових питань про затвердження директора, художнього керівника комунального закладу Закарпатський академічний обласний театр «Ляльок». Ним став колишній керівник Мирослав Патій. А на посаду директора міжнародний аеропорт Ужгород призначили Руслана Ліса. А ще депутати затвердили антикорупційну програму області на 2019 рік. Кожне пленарне засідання я наголошую кожним депутатам, щоб вони не попали у конфлікт інтересів. Якщо є їхні інтереси або їхні можливості, тобто, щоб вони за них не голосували або повідомили. Крім того, в цій програмі передбачено, що апарат Закарпатської обласної ради також має придержуватися певних питань, як вони будуть врегульовуватися для того, щоб не виникали у них проблеми із законом про боротьбу із корупцією. Озвучили обласні обранці і низку депутатських запитів, а ще звернулися до уряду з проханням скасувати станційного збору з учасників бойових дій. Загалом завершили сесію без скандалів та суперечок.